Ну, приїхали ми сюди для знешкодження мінно-вибухових взагалі та пошуку людей під завалами, які утворилися від зривів. На Тростянці, сапери працюють по всьому місту, де є визова, а ми там, де більш розрухи. Тобто ми будинки, які біля вокзалу, в основному, де є завали будинків. Ну, ми другий день тут, вчора ми обслідували одну територію завали, тобто цю праву частину, ліву, а на другий день обслідували вже в округ всього автовокзалу, тобто знаходили, в основному знаходили мінно-вибухові снаряди, тобто людей не було знайдено під завалами, ні живих, ні мертвих. В нас на базі, де ми навчалися та працюємо, є такі завали. Тобто ми кожного дня на таких завалах так само скло розвалене. Тобто ми працюємо, собаки готові, ми готові. Ну, ми довго навчалися, щоб тут тепер працювати там, де ми потрібні. Собаки навчені і на пошук людини, і на пошук вибухонебезпечних предметів. Тому ми, звичайно, що обстежували оце здання, де вони були зосереджені протягом багатьох днів. Так? Ну, ми як спускалися на нульовий, там є бомбосховище, тобто ми спускалися на нульовий поверх. Ну, жили вони дуже, як в одному місці в них був і туалет, і кухня, і ванна. Тобто вони разом ходили в одній кімнаті, ну, там, де спали. Там вони ходили в туалет, там вони їли. Це туалет у них, там вони їли з раковини макарони. Ну, взагалі там грязно, можемо прийти подивитися там. Ну, це треба показати і побачити, і почути запах. Ну, перебували вони тут за 3 тижні. І оце за 3 тижні, це, напевне, процент, відсотків 10 мусора, який вони залишили після себе. А так, взагалі, весь автовокзал в смітті. Колії, всі подвальні приміщення, всі склади, всі куточки.